Керувати дроном за допомогою рухів тіла – тепер це не фантастика, а реальність, довели науковці з Федерального політехнічного інституту Лозанни. Секрет такої технології – у спеціальному костюмі. Як це працює, розкаже Олександра Осипова. Ось цей дрон підіймається і опускається залежно від рухів людини, яка ним керує. Таку технологію розробили науковці Федерального політехнічного інституту у швейцарській Лозанні. Щоб зробити управління безпілотником інтуїтивним, учені відстежували особливості рухів людей у різних ситуаціях. Переконані, такий спосіб керування безпілотником значно точніший, ніж за допомогою джойстика. У нас дуже простий набір рухів, тож ви можете керувати дроном, просто рухаючи тулубом. Щоб дрон спустився, потрібно нахилитися вперед, щоб піднявся – назад, а щоб повернув – у бік. Це надзвичайно просто, і все завдяки одному маленькому сенсору, що кріпиться на спині пілота. Уся справа в спеціальному жакеті. Він оснащений єдиним датчиком, який внаслідок рухів людини відправляє сигнал дрону. І той змінює траєкторію. Окрім жакета, ще є рукавиця. Вона дозволяє пілотові саджати та підіймати безпілотник. Розробники кажуть, опанувати техніку можуть і непрофесіонали. Нині науковці працюють над удосконаленням жакета. Він має допомогти дрону уникати зіткнень під час польотів. У новому виді жакета кабелі будуть під'єднані до ніг і допоможуть людині рухатися так, щоб коригувати траєкторію безпілотника. Ви уявляєте, в дрона є датчик, який поверне ваше тіло в інший бік і змінить напрямок руху дрона, якщо той наближатиметься до будівлі. Розробки технології ще тривають. Поки що вчені навчилися відправляти сигнали лише дрону. А щоб управління було ефективнішим, працюють над налагодженням зворотнього зв'язку з пілотом. Олександра Осипова, новини телеканал «Інтер».